Добрий день усім. Хто не знає, мене звати Євген. Я працюю в компанії HaloLab на посаді JavaScript-розробника. Ну і також інколи виконую функції DevLead, так от, між задачами. Сьогодні я хочу з вами поговорити про веб, як в платформу загалом, про WebAssembly і чому ми маємо хвилюватись. Поїхали. Веб пройшов довгий шлях розвитку з часу появи перших прототипів комунікаційних мереж у 1969 році. От тільки вдумайтесь, 69-й рік, все почалося. Сучасний етап уже настільки розвинувся, що багато хто його називає третьою версією інтернету – Web 3.0. Після відкриття інтернету для загалу в 91-му році та появи перших браузерів, технології, які використовуються для створення ефективних і привабливих веб-застосунків, почали дуже стрімко розвиватися. Конкретно на зображенні ви бачите 70-й рік і кількість терміналів, з яких складалася тоді комунікаційна мережа, прототип сучасного інтернету. Всього-навсього, скільки вузлів було. А зараз вони там мільярдами вираховуються, якщо не трильйонами, напевно. Спочатку можливості були дуже обмеженими, і користувачі могли бачити лише статичний контент. Після створення та утвердження мови CSS та JavaScript вебсайти стали інтерактивними, що розширило можливості для входження бізнесу до вебу. От зараз ви бачите перші сторінки Амазона і eBay, які були приблизно випущені в один і той самий час. Компанії були створені в один і той же час. Я не знайшов, як виглядала сторінка eBay у 95-му році, тому що вона була заснована в той же час, що й Amazon. Тим не менш, які ж вони страшні. Ви уявіть, як ними можна було користуватися. Я не знаю. Тим не менш, якщо подивитися на те, який Amazon зараз, то це велика різниця. Прям величезна, я би сказав. Бізнес почав штовхати веб вперед, адже вимоги росли, як і користувачів, так і всього самого бізнесу. І це стимулювало розвиток технологій, які на момент до 2023 року вже давним-давно вийшли за межі ізольованого контексту веб-сторінки. Я зараз говорю про веб-API, такі як Bluetooth API, USB API, Battery API, NFC API, VR API, Vibration API. Що це таке взагалі? Який Vibration у вебі? Це нонсенс. Тим не менш, веб починає поширюватися поза межі браузера. Точніше, браузер уже стає таким собі інтерпретатором, проміжком між вашим веб-застосунком і операційною системою. Наскільки вже все вперед пішло. Серед цього всього розмаїття та збільшення складності веб-застосунків виникла потреба у можливості запускати код на рівні продуктивності нативних застосунків. Це логічно. Більше кода треба, щоб воно не втрачало продуктивність, інакше профіт падатиме. Я говорю зараз чисто за бізнес. Звичайно, ніхто не хоче користуватися застосунком, який лагає. Це ясно. Це призвело до розробки та появи WebAssembly у 2017 році. От зараз ви на скріні бачите заголовок з найпершої специфікації WebAssembly. Вона доступна для загалу, адже WebAssembly – open-source проект. Знайти можете документ по посиланню внизу. Я рекомендую взагалі-то туди заглянути, тому що якщо перейти на сайт WebAssembly, де викладено останню чернетку специфікації, а це вже друга, то ви можете побачити дуже багато чого спільного. Однак оцей документ написаний набагато простіше, адже зараз друга версія вже розширена пропозалами, які додалися буквально в цьому році. Дуже класно читати, легко. Порівняно з специфікацією JavaScript, WebAssembly прям цукерочка, я би сказав. І заодно ви можете побачити цих добрих людей, які разом зібралися і, грубо кажучи, придумали
WebAssembly той, який є зараз. Так. Технологія стала настільки популярною з того часу, що наразі є дуже великий список мов, які офіційно можуть компілюватися у WASM. Найперше це C, C++ і Rust. Напевне, це найперші мови, які приходять на думку, коли говорять про WebAssembly, або коли треба скомпілювати щось у WebAssembly. Rust навіть створили окрему робочу групу всередині своєї Rust Foundation, які займаються чисто розробкою компілятора і в екосистеми WASM на Rust. Завдяки цьому, до речі, вже існує дуже багато фреймворків на Rust, які дозволяють вам писати веб-застосунок, не написавши жодного рядку коду на JavaScript. Деякі ми вже з них розглядали, я колись розповідав про U. Є ще Leptos, це аналог Solid. Є Deoxys, це те ж саме, що і Vue, а тільки в них інша модель. Вони більше схожі на Backbone в плані менеджмента даних, Vue і Model. Ну, цю методологію розвивають. І там ще купа ноунеймів, я не всі пам'ятаю, чесно скажу. 3 великих – це те, що я запам'ятав. Хто не знає цих 3 мов, може не переживати, тому що є такий проект, який називається AssemblyScript. Це мова, яка запозичила синтаксис у TypeScript, але може компілюватися у WASM. Він трошки відмінний від нього, тому що він не має типа number, наприклад, а має тип I32, F32, F64, тобто ті типи, які підтримуються в WebAssembly для ефективної компіляції. Однак, загалом ви можете, якщо зайдете на їхню сторінку, то побачите, що там той же самий TypeScript, навіть розширення файла те ж саме. Легко вчити. Хто любить функціональне програмування, функціональні парадигми, тому сподобається Grain Language, який спеціально розроблений для компіляції WASM. Компанія, яка його розробила, вона створює рішення на основі WASM, і вони самі використовують свою ж мову. Мова поки в беті, там версія 0.5, готується 0.6, уже рік як. Не знаю, чому вони так довго тягнуть, але тим не менше. Використовує знайомий C-подібний синтаксис. Ви можете навіть там побачити JavaScript у цій мові. Наскільки вона проста. Я би сказав, що це суміш JavaScript із REST-скриптом. Хто знає REST-скрипт, той зрозуміє. Dart від Google. Напевне, це було би соромно, якби вони не компілювали свою мову у WASM. Вони компілюють її під все, що завгодно. Під мобільні застосунки, під нативні застосунки і вже під веб. Kotlin. Як не дивно, Kotlin у 2023 році почав підтримувати WASM як новий таргет для компіляції. Причому вони розділили таргет для браузерного WASM і для серверного WASM. Серверний WASM використовує WASI як API для взаємодії з операційною системою. Це поки не стандартизована річ, вона ще в розробці, однак експериментально багато хто починає вже підтримувати це діло. Ну і просто купа інших мов. Python, Zig, Nim, Ruby, все що завгодно. Навіть той самий JavaScript може компілюватися у WASM. Напевне, можна втикнути в будь-яку мову і ви знайдете інтерпретатор або компілятор, написаний для неї у WASM. От прям маса, просто маса. Які в цьому переваги? Я зараз хочу показати декілька показових прикладів. На перший приклад це Figma. Напевне, найвідоміший приклад застосування WebAssembly у вебі. Figma як компанія народилася в 2015 році. Якраз в тому році тільки оголосили про плани створення мови, яка дозволить запускати веб-застосунки нативно, або принаймні з нативною швидкістю. Тобто тоді тільки анонсували WebAssembly, навіть не існувало ні специфікацій, ні інтерпретаторів, нічого. Однак засновники Figma, вони з самого початку
мали плани перевести Figma, ну, цей продукт, який вони розробили, у веб. І вони це змогли зробити. Є стаття 2015 року, те, як вони реалізовували компіляцію свого движка, який написаний на C++. Він, до речі, спеціально був написаний на C++, щоб мати можливість легко компілювати це все в ASM.js в той час. Адже, як я сказав, в 2015 році ще WebAssembly не існувало, його тільки було анонсовано, але були проекти, які дозволяли запускати JavaScript дуже швидко. І один із проєктів, який в той час був дуже популярний, це ASM.js. Грубо кажучи, це підвид JavaScript. Той же самий JavaScript, але він підтримував не всі конструкції. І я, до речі, покажу одну з них у прикладі своєму. Але запускаючи код в спеціально скомпільованому JavaScript-коді, вони досягли перформанса, який був щонайбільше у 2 рази повільніший, ніж аналогічний код, запуск аналогічного кода в нативному середовищі. Грубо кажучи, це було дуже швидко. Дуже швидко, так. Я рекомендую почитати цю статтю, там дуже цікаво описано, які в них були труднощі із портуванням, як вони це вирішували. І там, до речі, вони описують іще хаки, які їм довелося зробити у Chrome, Firefox, як це все не працювало в Safari. Ну, там сльози true девелопера описані. Я прям порадів. Статтю можете знайти по посиланню от внизу, який ви бачите. Photoshop. Та ж сама історія, тільки вони зробили це в 22-му році. Так же само імпортували свій код з мільйонами рядків у веб. Тут я довго зупинятися не буду, давайте погнали далі. GoodNotes. Це вже інша історія. З часу свого створення GoodNotes, до речі, GoodNotes – це програма для нотатків, яка була створена для Apple девайсів. Вони були створені теж в 15-му чи 14-му році, я точно не пам'ятаю. І вони використовують уже не C++, а мову Swift. Так от, у 22-му році вони вирішили розширити діяльність своєї програми на інші платформи. Зараз ви можете знайти вже і програму для Android, для Windows, ну і GoodNotes у вебі працює. Причому, що вони зробили? Вони розглядали 2 варіанти. Або написати зовсім новий застосунок для веба, або якось перевикористати існуючу кодову базу і на ній вже побудувати веб-застосунок. В принципі, вони зупинилися на другому варіанті, вибрали WebAssembly як таргет, тому що це вже, ця річ вже підтримується. І у своєму виступі у 2022 році вони розказали, як вони в принципі, з'єднували Swift-код із UI, який був написаний на React. Саму доповідь можете знайти внизу по посиланню. Теж дуже цікаво. Там розказувалося, як вони вирішували проблеми компіляції часткового кода в WASM, які модулі можна портувати, які не можна, і наскільки важко було з'єднувати WebAssembly із JavaScript. На зображенні ви можете побачити схематично, як вони оформлювали бізнес-логіку для застосунка. От яка частина екрана займається рендерингом у WebAssembly, а яку частину рендерить просто React. Вони від цього виграли. Вони так в кінці сказали, що вони, грубо кажучи, портували весь движок у WebAssembly і таким чином, розвиваючи основну версію, яка написана на Swift, вони розвивають і веб-версію, адже движок один, не треба писати, розпилятися на багато речей. JetBrains. Після того, як вони в цьому році додали підтримку WASM, вони оголосили, що їхній фреймворк Composer, який вони використовують для написання кросплатформених мобільних додатків,
також портований у веб. На скріншоті ви зараз бачите приклад, який я взяв із їхньої презентації, з доповіді, де показується застосунок, який був написаний для iOS і Android. Його ж просто компілювали у веб. Він з анімаціями, з переходами, з купою сторінок. І тут шкода, на статичному зображенні не показано, але зараз в цей момент він крутить вверх-вниз, намагається скролити, і там показуються анімації, і він включив доповідач. Я не знаю, як його звати, якщо чесно. Доповідач ввімкнув профайл перформанса. І там видно, я не знаю, вам видно, не видно, але при запуску всіх анімацій FPS у сторінки 117. Це дуже плавно. Звичайно, що це річ експериментальна поки що, і вони орієнтовані на експериментальні фічі, які реалізовані поки що тільки в Chrome, і навіть не всі по дефолту увімкнені. Тим не менш, з розвитком веб-платформи це все стане стандартом, і рано чи пізно Composer стане працювати абсолютно у всіх браузерах. Виглядає воно, звичайно, все дуже гарно. Посилання на доповідь можете побачити внизу. А це, до речі, я взяв слайд із презентації Google I.O. 2023 року, де JetBrains також виступили зі своєю доповіддю про кросплатформеність і так далі. І тут просто вони показують, як буде виглядати перенос Kotlin застосунку для всіх платформ. Тобто зараз, я не вставив вже цей слайд, зараз така лінія Jetpack Compose і Kotlin Multiplatform, вона правдива лише для Android і iOS. Для веб-застосунку треба там іще третій шар додавати, який склеює між собою Kotlin і JavaScript. Але із підтримкою WebAssembly GC, який вже є стандартом, в цьому році він буквально став стандартом, і в цьому році він вже підтримується всіма великими браузерами, картина загальна стане такою, як ви бачите на скріншоті. Посилання на доповідь можете побачити внизу, то теж рекомендую передивитися. Взагалі, в мене буде багато посилань на цьогорічний Wasm.io, і я рекомендую переглянути абсолютно всі відео, які там є, всі доповіді. Там ви побачите і Cloudflare, які презентують Wasm-воркери, команду від Google, Dart, Kotlin, HTTP-сервіси, як будуються на WebAssembly. Там багато іншого. Про Lunatic Runtime, який запозичив ідеї із Erlang зі спавном мільйона легких процесів для паралельних обчислень. Прям, круто, я про це все буду далі ще згадувати. Так, погнали далі. RiveApp. Хто не знає, RiveApp – це застосунок для створення анімацій. Скажімо так, конкурент Lottie. Так от, на презентації того ж самого Wasm.io, про який я вже говорив в Барселоні, представник команди Flutter привів цю програму як приклад створення веб-версії застосунку переноса на Flutter. В принципі, логічно. Він там показує, як воно все працює плавно, наскільки це було ефективно їм зробити застосунок на Flutter, які в них були, яка архітектура, в принципі, в цього всього діла, яка дозволяє це все ефективно робити. Тим не менш, це чудовий приклад, як мені здається. Посилання на доповідь теж внизу вставив. Добре. Цікавий факт. Знову ж таки, з презентації доповіді, яка була зроблена ще в 2019 році Стівом Клапніком. Доповідь називається Rust, WebAssembly and the Future of Serverless. І тут на самому початку він приводить приклад, твіт
співзасновника Докера Соломона Хайкса, який говорить, що якби Wasm і Васі існували в 2008 році, то не було б необхідності взагалі створювати Docker. При цьому далі Стів Клабнік говорить, що Apple за часів перших iPhone, тоді ще коли вони не мали App Store, вони його не додавали, тому що Стів Джобс говорив, що будь-яке розширення до системи може бути представлене у вигляді веб-застосунку. Не знаю, чому вони потім поміняли цю думку, можливо, хтось інший прийшов і сказав, ні, ми так робити не будемо, чи хотіли популяризувати свою мову, свої сервіси і так далі, тут уже не скажу. Але, виявляється, такий факт був, я сам не знав. До речі, сама доповідь дуже цікава, там він розказав усі амбіції, які у веба були, є і будуть, і в якому напрямку це все рухається. Дуже цікаво, я би сказав, так. Отже, що ж таке WebAssembly? Так? І чому розробники вірять, що це новий рівень вебу? Давайте трошки покопаємося в цьому. WebAssembly – це низькорівневий бінарний формат для стекової віртуальної машини, який був розроблений для вебу, щоб досягти високих показників продуктивності у виконанні кода. Отут я підкреслив, що це віртуальна машина, тобто це інтерпретатор, і це стековий інтерпретатор. Тому що там всі інструкції вони або читають, або записують у стек. І, до речі, пам'ять, про яку я буду говорити пізніше, це не стек. Просто тримайте це в голові. Однак, WebAssembly зробили незалежним від платформи та операційної системи. Насправді, у специфікації мови WebAssembly немає жодної згадки про веб або JavaScript. От прям жодної немає. Всі терміни, вони засновані навколо хост-середовища, що дає саме по собі можливість застосувати WebAssembly не тільки в браузері, який, по суті, виступає хостом, а й в будь-якому іншому середовищі, яке буде мати можливість запускати WebAssembly, тобто матиме вбудований інтерпретатор в собі. Що це за середовище, крім веба? Це мобільні застосунки, мобільні платформи. Це хмарні сервіси якісь, це IoT, буквально все, що завгодно. От прям все. Як я вже говорив, Васі API, яке дозволятиме це робити, поки ще знаходиться в розробці, але воно близько вже до завершення. Можливо, в наступному році його офіційно стандартизують. Які характеристики має дана мова? Швидкість і продуктивність. Бінарний формат дуже компактний. І це, відповідно, менше даних для пересилання по мережі. Також бінарний формат – це послідовність інструкцій, які декодуються, валідуються і можуть робити це поступово. Тобто для WebAssembly не обов'язково, щоб весь файл прийшов до інтерпретатора, а він може почати, як тільки він отримає перші байти. Адже, знову ж таки, кожна конструкція невелика, і можна зразу почати її декодування. Я тут, до речі, трошки неправильно говорю інтерпретатор. Насправді, WebAssembly компілюється в нативний код, коли він приходить до браузера, і він уже запускається. Потім оцей нативний код. Я про це, може, трошки пізніше згадаю. Безпека. WebAssembly безпечний, тому що він запускається в ізольованому середовищі. По замовчуванню WebAssembly не має жодних глобальних методів або функцій, які дозволяють взаємодіяти з хост-середовищем. От прям жодних. Все, що в WebAssembly є, це інструкції. Їх кількість більш-менш невелика, і вони займаються просто абстрактними операціями над числами. Відкритість і можливість налагодження коду. Зрозуміло. Сам WebAssembly – це open-source проект. Тобто ним займаються контриб'ютори з різних великих компаній. Є W3C Community Group, який це все фінансує і слідкує за розвитком.
Щодо Debugable, то в DevTools браузера, звичайно, ви коли перейдете на класти на файл WebAssembly, то ви побачите текстовий формат, про який я пізніше буду говорити, де можна прочитати, що, де і як робиться. Але, на жаль, так легко продебажити WebAssembly, як продебажити JavaScript, ви не зможете, бо просто стейтмента debugger у WebAssembly немає. Ви не можете поставити breakpoint. Так само ви не можете поставити breakpoint через DevTools. Я пробував, в мене не вийшло. Ви можете логувати тільки значення, але все, що ви отримаєте, це числа. Погодьтеся, це не так уже легко буде дебажити. До речі, я вам пізніше розкажу про типи даних, то ви взагалі очманієте. Ну і четвертий – це частина веб-платформи. Ну тут, звичайно, вже не зовсім правда, воно виходить за веб-платформу, але воно взяло ідею з веба, те, що у веба немає версій. Тобто веб-сторінка написана в 91-му році, коли він тільки відкрився інтернет, має працювати і зараз. Так само і WebAssembly. Перша версія має підтримуватися і працювати на інтерпретаторах, які працюють там з 8, 10, 12, 50, 100 версії і так далі. Так. WebAssembly молода мова, але незважаючи на це, вона вже має суттєву підтримку у всіх популярних браузерах. І це дозволяє використовувати WebAssembly без необхідності тягнути в браузері шар сумісності, який або буде тягнути аналогічний JavaScript код, або буде якось промокати інструкції WebAssembly, або щось цьомусь подібне. Він працює так, як є вже. Ви бачите, що найперша версія, яка підтримує WebAssembly, це Safari. 11-ї версії це древній Safari вже, який не підтримується, тому можна спокійно тягнути WebAssembly і не переживати, що в якомусь браузері десь там щось поламається. Все буде працювати. Не працює тільки Internet Explorer, і там далі я не вставив Opera Mini. Але хто користується Opera Mini? Скажіть. От хто користується Opera Mini? Мені здається, що цей проект навіть вже мертвий. Але це чисто моє уявлення. Я не говорю, не стверджую це. Так, все, погнали далі. У WebAssembly, як я вже говорив, є текстовий формат. Бінарний формат, зрозуміло, ніхто не прочитає, бо там це бінарна частина, одинички, нолики, нічого не зрозуміло. Текстовий формат уже читабельний для людини. Його, в принципі, для цього і придумали. Цей текстовий формат дозволяє писати код на WebAssembly, не використовуючи інші високорівневі мови. І от на цьому я хочу зупинитися трішечки детальніше, тому що текстовий формат використовується браузерами для дебага. Вам обов'язково треба знати цей формат для того, щоб могти щось розібратися в цьому ділі. Текстовий файл для текстового формату має розширення .wat. Текстовий формат використовує синтаксис S-виразів. Привіт, ліспам. Оце звідти взято. Хто знає лісподібні мови, той прям, напевне, зрадіє, тому що все S-вирази. Все. Основною одиницею є вузол. Вузол – це конструкція, яка знаходиться всередині між круглими дужками. От на зображенні ви можете побачити два топ-левел вузла. Це func і i32. Перше значення вузла – це його тип. От як func, param, result, local, i32. Це типи вузлів. Ну а далі вже йдуть аргументи самого вузла. Вузли можуть включати інші вузли і так далі. У мові доступні лише 4 базові типи. 4. Їх ви можете зараз побачити на слайді. Це i32, i64, f32 і f64. Як ви могли здогадатися, це лише числові типи. В WebAssembly немає рядків, немає булевого значення, немає об'єктів в принципі. Тобто WebAssembly не підтримує масиви, не підтримує об'єкти, не підтримує мепи, сети і дерева, все що завгодно. Все, що є об'єкти, він не підтримує. На жаль, просто все числа.
I32 і I64 – це цілочисленні типи, інтеджери. F32 і F64 – це числа з плаваючою точкою. Числа, які знаходяться після буквок, от 32, 64, вони позначають, скільки біт, точніше, я вибачаюсь, біт займає число. 32, 64 біта, в принципі. Поділу на числа зі знаком та без знака немає. Хоча ви можете написати там -1, -2 або +1, +2. Однак в репрезентації це буде те ж саме, скажімо так. Явно не розділяються знакові і беззнакові числа. Однак є інструкції, які приймають знакові або беззнакові, інтерпретують точніше операнди як знакові або беззнакові і вертають такий же самий результат. Там вони позначаються спеціальними буквами, закінчення мають. Спеціальне. Булеві значення позначаються як нулик або одиничка. Нулик false, одиничка true. Для позначення булевого типу використовується тип I32. Цей же самий тип I32, він використовується для адрес пам'яті. Тобто, хоч він і не має об'єкти, але він може передавати адресу на об'єкт, адресу пам'яті на об'єкт, бо ця адреса є числом, в принципі. Тому це і підтримується. Також додатково існує ще спеціальний 128-бітний векторний тип, який репрезентує запаковані числа. Оцей тип 128-бітний, він дуже зручний для використання із спеціальними інструкціями, які називають CMD, тобто Single Instruction Multiple Data. Це інструкції, які дозволяють працювати над багатьма значеннями одночасно. Знову ж таки, CMD – це фіча, яку ввели в цьому році. Оцей 128-бітний векторний тип, він просто всередині містить декілька чисел в собі. Тобто, от скільки біт там, 128, да, то він може містити в собі 2 I64 числа, або 4 I32 числа, або може містити там одне I32, інше F64, і ще там одне F32, наприклад. Тобто вони можуть бути як однорозмірні, так і різнорозмірні. Там все трошки складновато зроблено, тому що у цього векторного типу є поле, яке поділене на області для певних числових значень. Я не буду на цьому зупинятися, там прям сильно складно, я ще сам навіть не розібрався до кінця. Є два типи інструкцій. Перше – це базові інструкції. Ці інструкції позначають прості операції, які можна робити з числами. Це додавання, віднімання, ділення, множення, там якісь бітові операції, тобто бінарне або, бінарне і, XOR і так далі. Я привів, приклад, 3 інструкції. Це перша і найголовніша, напевне, інструкція константа, тому що вона використовується для створення числа, який можна передати як операнд. Потім ADD – це додавання, equal – це порівняння два числа, чи вони однакові, чи ні. Причому, як можете побачити, в кожній інструкції є приставка, префікс, який позначає, над яким типом інструкції можуть викликатися. Тобто, якщо вам треба порівняти два F64-бітні числа, то ви можете тільки взяти інструкцію, яка для цих чисел і зроблена. Отак. І другий вид інструкцій – це control flow інструкції. Їх всього 3. Це if, loop і block. If немає else-if вираза. Тобто ви можете тільки true branch описати і false branch описати. If, else. Все. Loop. Loop можете уявляти як while true у JavaScript. З тою різницею, що кінець ітерації не запускає нову ітерацію. Тобто, якщо ви явно не вкажете, що ви маєте створити нову ітерацію цикла, то цикл не запуститься. Він буде працювати як от блок або як звичайний набір інструкцій. Просто відпрацює один раз і все, і піде далі. В
цьому, до речі, різниця циклів у WebAssembly і в JavaScript. Ну і блок – це простий блок. І з тою різницею, що в JavaScript блок – це стейтмент, він не вертає результат, а в WebAssembly він може вертати результат. От і, в принципі, все. Дуже легко запам'ятати. If, loop, блок. Все. Це не JavaScript з його циклами, 3 чи 4 і так далі. Код організований у функціях. Весь код організований у функціях. Ці функції можуть приймати параметри, можуть повертати результат, а також вони можуть викликатися рекурсивно. Приклад функції можете побачити на зображенні зліва. Це перший вузол, який має тип func. Параметри і значення, яке вертається, обов'язково мають мати тип. От у вузлах param result я вказав абстрактне ключове слово type, тому що там обов'язково треба вказувати тип. Якщо у функції не вказаний тип параметра або значення, яке вертається, це синтаксична помилка. Ой, вибачте, семантична помилка. Такий код не скомпілюється навіть. Функції можуть мати імена, можуть не мати імена. Якщо у функції є ім'я, воно обов'язково починається зі знаку $, ну а далі якийсь набір символів. Якщо у функції імені немає, у неї є індекс. Індекс визначається по порядку оголошення функції із верха до низу. Так само і параметри. Параметри також можуть мати ім'я. Тип, який вертається, не має ім'я. Всередині функції можна визначати локальні змінні, які позначаються вузлом local. Вони також можуть мати ім'я, можуть не мати ім'я, але тип вони мусять мати обов'язково. Ініціалізація проводиться окремою інструкцією, яка називається localSet. У WebAssembly можна передавати функції як аргументи, так само як у JavaScript. Однак, ви не можете прямо передати функцію, тому що функція має спеціальний тип, який називається funcRef. Reference. Це opac тип, тобто, по суті, це 32-бітний інтеджер, однак він інтерпретується як окремий тип для функцій. Тому, що роблять? У WebAssembly є спеціальна конструкція, яка називається table, таблиця. По суті, це можете уявляти це як масив, у який може містити 2 типа – funcRef і externRef, я згадаю трошки пізніше. Так от, для того, щоб викликати функцію і передати функцію як аргумент в іншу функцію, треба спочатку першу функцію занести в цю таблицю під якимось індексом, а потім уже наступній функції передати індекс таблиці до цієї функції. І всередині друга функція викличе першу за допомогою інструкції call-indirect. Ви можете бачити приклад на зображенні. На прикладі кода я його показав. Причому call-indirect вимагає, щоб ви передали тип функції, яку збираєтеся викликати, адже в таблиці всі функції можна тримати будь-яку функцію завгодно з різною сигнатурою. І сигнатура функції перевіряється під час виклику. Оце трошки теж незручно. До речі, тут ви можете побачити вузол type, який оголошується на рівні з функцією для опису її сигнатури. Ви можете робити це окремо, а можете всередині самої функції, як було видно на попередньому слайді. externRef – це тип i32 числа, який позначає адресу пам'яті на значення, яке передане з хост-середовища. І таблиця може містити або комбіновані типи funcRef, або один із них externRef. Це вже як, в принципі, буде оголошено під час створення самої таблиці. Так, пам'ять. WebAssembly має пам'ять, лінійну пам'ять. Можете знову ж таки уявити, що це величезний масив. Ви можете регулювати, скільки пам'яті модуль WebAssembly має під себе резервувати під час створення його. По замовчуванню WebAssembly, до речі, пам'яті немає. Тобто, якщо ви хочете користуватися цією пам'яттю, можете уявляти пам'ять, це як хіп у JavaScript. Хіп. Якщо ви хочете мати хіп
ви маєте явно сказати, що для цього модуля WebAssembly має бути зарезервовано скількись-то пам'яті для керування. Інакше її не буде. Буде просто стек, над яким ви працюєте. Пам'ять вимірюється сторінками. Вона може змінюватися, тобто, якщо вам треба трошки більше пам'яті, ніж ви зарезервували, ви можете спокійно додати собі ще. Вимірюється пам'ять в сторінках. Одна сторінка – це 64 кілобіти. На зображенні ви можете побачити резервування пам'яті, порожньої пам'яті, яка зовсім не резервує під себе пам'ять. Вибачаю за тавтологію. І нижча інструкція – це інструкція, яка позначає внесення під індексом 0 двох чисел, двох одиниць. 1 і 1. Так. Функції, таблиці і пам'ять, яку ми вже згадали, оформлені всередині модулів. Завжди. В принципі, одиниця запуску WebAssembly – це модуль. Модуль, грубо кажучи, це є той же самий файл WebAssembly. Тому що завжди на один файл, як зазвичай, роблять один модуль. Всередині модуля можуть міститися тільки функції, тільки таблиці і тільки типи або ініціалізація таблиць і пам'яті. І пам'ять. В модуля можуть бути ще глобальні змінні, які можна вказувати за допомогою інструкції Global Set, на відміну від Local Set, який створює значення всередині стеку. Я тут привів приклад програми дуже маленького модуля на вас. Можете не переживати, що тут написано. Я сам не певен, що тут воно діє, і я не певен, що воно працює, але синтаксично це правильна конструкція, я перевіряв. Тому отак приблизно виглядає код на WebAssembly. Із функціями, з таблицею, з занесенням таблиць і експортом. В модулі можна імпортувати або експортувати якісь значення. Причому WebAssembly може імпортувати навіть пам'ять, тобто хост-середовище може створити і виділити лінійну пам'ять і передати її як залежність всередині WebAssembly модуля. Таким чином, до речі, створюється можливість розбиття програми на декілька WASM-модулів, які працюють в області однієї пам'яті. Єдине, що тільки треба слідкувати за правильними адресами, які передаються у функції для виконання. Адреса складається із вказівника на індекс, а це по-іншому можна назвати offset від початку пам'яті, і довжину даних, які повинні читатися. Це не тільки в WebAssembly, це в принципі реалізовано у всіх мовах таким чином. Імпорт та експорт між WASM-модулями визначає хост, як я вже казав. Таким чином, WASM-модуль є абсолютно незалежною одиницею, навіть попри те, що він вимагає імпорту якихось функцій або експортує. Тому що будь-яке середовище може визначити ці функції як завгодно і передати їх у середину WebAssembly. Так. Цього року WebAssembly отримав збірника сміття. Його на самому початку не було. Також WebAssembly отримав можливість підтримувати потоки, що дозволяє розробляти програми, які будуть використовувати багатопотоковість. На списку ви можете побачити весь перелік фічів, які були додані цього року у WebAssembly, і навіть багато з них вже реалізовані браузерами. Тут, до речі, ви можете побачити Relaxed CMD і Fixed with CMD. Це відносно такий новий набір інструкцій, які я ще добре не знаю. Як би це сумно не звучало. Так, підемо далі.
Як працювати із WebAssembly? W3C Community Group розробляє WebAssembly Binary Toolkit. Промовляється як WebIT. Це CLI-програма, яка має певний список команд, що дозволяє вам компілювати текстовий формат у бінарний формат WASM і навпаки, декомпілювати у спеціальну схожу на C метамову для зручності читання. Грубо кажучи, вона може вам бінарний код скомпілювати в JavaScript-овий код. Він там не зовсім JavaScript, але дуже схожий, який ви просто можете прочитати, визначити, де функція, де там умовний вираз, де блок, що вертається з функції і так далі. Це прям дуже зручно, якщо ви погано орієнтуєтеся у текстовому форматі, з канонічним текстовим форматі. Може форматувати WebAssembly, валідувати його і запускати за допомогою WASM Interp. На зображенні ви бачите весь список команд, які підтримуються цим binary toolkit. Також група розробляє Binarian. Це програма схожа на WebAssembly Binary Toolkit, однак вона може оптимізувати WebAssembly код і випускати дуже ефективний і маленький бінарний формат. Вона розробляється для того, щоб у мов високого рівня, які компілюються в WebAssembly, була можливість вбудувати цей бінарій у свій компілятор як бекенд і видавати на кінець дуже ефективний WASM код, тому що WASM теж можна оптимізувати, складаючи інструкції, заміняючи їх іншими інструкціями, або навіть схлопувати цілі блоки. Grain мова, про яку я вже згадував, і AssemblyScript, до речі, використовують Binarian у своїх компіляторах. Також існують віртуальні машини для WebAssembly. Це WasamTime, напевне, стандарт у веб-ком'юніті зараз, тому що WasamTime розробляється компанією Mozilla, і оцей рантайм рекомендується WebAssembly як канонічний. Є Wasmer, це компанія, яка розробляє свій сервіс-продукт, і Lunatic Solutions. Wasmer, як я вже згадав, компанія, що розробляє не тільки інтерпретатор для WebAssembly, а і сервіс, який дозволяє вам хостити ваші веб-застосунки на їхніх серверах і мати доступ до них прям звідусіль. В общем, це те саме, якщо не Netlify, Vercel, які там ще в нас є, Cloudflare, оце воно, тільки на WebAssembly. Також вони містять свій реєстр пакетів, написаних на WASM, і випускають свій пакетний менеджер, який називається WAPM, те саме, що NPM, тільки для WebAssembly. Прям будують цілу екосистему навколо оцього всього діла. Вони вже дозволяють хостити у себе Next.js застосунки. Це те, що я точно бачу, у них в документації написано. Ну і використовуючи фреймворки з інших мов. На бекграунді ви можете побачити, що там і PHP, і Lua, і Python десь там є, C, Rust, Go, що завгодно. Прям реально що завгодно. Lunatic. Lunatic — це рантайм, який заснований на основі WasamTime. Однак він має в собі функціонал, який дозволяє запускати WASM-модулі паралельно. От я взяв скріншот із виступу Бернарда Колобара, це автор цього рантайму. Знову ж таки, цей виступ був проведений зовсім недавно, буквально 3 місяці тому. Доступ до відео ви можете знайти по посиланню внизу. І він привів зображення, яке чудово показує, ілюструє, як працює Lunatic. Тобто WASM-модулі, які можуть бути написані абсолютно різними мовами, вони комбінуються. В Lunatic Runtime це прошарка між операційною системою. І от Lunatic визначає, коли
і якому модулю потрібно бути запущеним, щоб ефективно відпрацювати свої інструкції. WebAssembly не підтримує проміси, на жаль. Він підтримує потоки, але не підтримує JavaScript проміси. Є пропозали, які дозволяють це робити, але він іще поки в розробці там на 2-й чи 3-й стадії, а має дійти до 5-го, щоб вже бути включеним в стандарт. Таким чином, ви не можете використовувати у WebAssembly функції, які асинхронні або вертають проміс. Тобто fetch, а це разом із fetch вся робота із нетворком заборонена у WebAssembly. От просто у вас нічого не працюватиме. А так як усі операції I.O., нетворкінг, це доступи до бази даних, та все що завгодно, воно реалізоване у вигляді асинхронних функцій у JavaScript середовищі, то це все не можна використовувати в WebAssembly. Lunatic же дозволяє це робити. Він там створив бібліотеки, які емулюють TCP з'єднання, UDP з'єднання або файл I.O. Файл I.O. операції, як читання, запис і так далі у вигляді синхронних функцій. Однак Runtime відповідальний за те, щоб оці синхронні функції запускалися паралельно. В цьому от краса Lunatic. Я прям коли подивився перше відео про цей Lunatic Solutions, компанію і її розробку, то це прям вау. Erlang, виявляється, який придуманий ще в 80-х чи 70-х, коли його там написано було. Ідея створення паралельних обчислень за допомогою моделі акторів – це прям, як наче свіжий ковток для мене став, особисто для мене. Я був вражений, якщо чесно. Рекомендую подивитися відео, там дуже гарно описано, як це все робить, як працює архітектура і який перформанс досягається з цим. Так. А зараз я хочу показати, давайте вже, напевно, перейдемо до прикладу, який я написав. Так, у нас є там ще час? Ой, трошки немає. Я думаю, що приклад ми встигнемо подивитися. Я написав простеньку гру, яка називається «Хрестики-нолики». Це дуже простий веб-застосунок, написаний на React. Що в мене є? В мене є простий пакет JSON, який ви можете бачити на зображенні. Тут буквально React, DOM, від, все, нема нічого. І 3 файли основних. Це HTML, CSS і JavaScript. HTML канонічний, CSS тут теж нічого немає, просто пару стиль, щоб все це виглядало більш-менш пристойно. І сам JavaScript. Все помістилося в один файл, теж небагато. Довго розмусолювати не буду. Так як WebAssembly працює тільки з числами, я мусив зробити нашу дошку, на якій ми будемо малювати хрестики-ноликами, як числами. Як масив, який містить числа. Кожне число відповідає за певного гравця. У нас є всього 2 гравця, і є одне число, яке вказує, що клітинка не була помічена будь-яким гравцем. Тобто вона вільна для ходу. Отут, до речі, ви можете побачити булеву операцію «або». І це, скажімо так, legacy, яке прийшло із Asm.js. Що ця конструкція робить? На перший погляд вона нічого не значить. 2 або 0 вертає 2 завжди. Те, яке число зліва, те й вертається. Однак движками усіх браузерів, це і Safari, і Chrome, і Firefox, і Opera, які там ще в нас є. Оця операція конвертує число 2 в інтеджер. Бо, як ви знаєте, у JavaScript всі числа це репрезентуються як числа з плаваючою точкою, які займають 64 біта пам'яті. Це дуже неоптимальна репрезентація числа. І коли вам треба працювати з цілочисленними типами, ви можете додати операцію булевого «або», щоб конвертувати оцей F64, грубо кажучи, в I32. Вона займає і менше пам'яті, і інструкціям легше працювати з інтеджер числами.
з цілочисленними. Так, ну далі тут ясно. Створюємо борд, плеєр, який. Тут є у нас невеличка порція JSX коду, де ми визначаємо. Перевіряємо, чи в нас вся дошка заповнена, чи є якась лінія, яку вже можна закреслити, щоб вказати, що якийсь плеєр виграв і так далі. Найцікавіше це хук Use Engine, тому що цей хук, він стягує собі WebAssembly, і WebAssembly видає назовні об'єкт експортів, які помічені у WebAssembly як такими, що можуть передавати доступ назовні. Давайте подивимося самий хук. Тут все банально просто. Ми можемо використати глобальний об'єкт, який називається WebAssembly. В нього є метод, який називається Instantiate Streaming, тобто він буде завантажувати і декодувати WASM на льоту. Також другим об'єктом ми маємо передати Import Object. Це об'єкт з переліком з функцій, які нам треба, точніше, передати всередину WASM модуля. Я тут лише передаю одну функцію, console.log, для того, щоб просто показати вам, що так можна зробити. Я її ніде не використовую. От. Але так можна. Отже, і тепер значення, яке вертається, це об'єкт із двома полями. Сам модуль, який був інстанційований, і інстанс цього модуля. В інстанса є об'єкт exports, який ми беремо. У WebAssembly я експортую дві функції. Це check-winner. Ми можемо викликати їх як методи об'єкта і передавати якісь значення в JavaScript. І isGameOver, в принципі, які нам вертають, обидва вони вертають числа або 1, або 0, які я інтерпретую в JavaScript як булеві значення. Дуже зручно, коли JavaScript автоматично конвертує число в булеве значення у цьому контексті. Давайте подивимося, як воно працює. Отак все це виглядає. Ми клоцаємо по черзі, плеєр у нас змінюється. Зараз буде хрестик, тут нолик і хрестик. Все, у нас виграв плеєр, гравець, який хрестики ставить. Тому що вертикальна середина лінія вже співставляється з усіма хрестиками. Дуже просто, зручно, нічого такого. От. А вся краса криється у WebAssembly. Мій редактор, в якому я показував JavaScript, на жаль, не може відображати цей формат, тому я відкрию його в терміналі. Як все виглядає? Весь код в мене охоплений в модуль. Всередині модуля я зразу оголошую імпорт, який має надати нам хост середовища. Причому ми маємо завжди вказувати в імпорта namespace, і потім уже функцію, яку ми імпортуємо з цього namespace. Потім в коді ця функція буде доступна по цій назві log. Отут вона визначена. Я її закоментував. Це, до речі, так от визначається інлайновий коментар, а це рядковий коментар за допомогою двох крапок з комою. Функція log викликається, я зараз коментую, от таким от чином. Функція check-winner оголошена наступним чином. У нас є 9 параметрів, які ми оголосили, і результат, який ми вертаємо. Отут, до речі, цікава річ, що я намагався зробити прохід по оцим 9 параметрам як циклом. Однак, в WebAssembly немає var-arg оператора. В принципі, немає функціоналу такого. Тобто ви не можете зібрати скільки 100 параметрів в масив, або розкрити цей масив. Бо ні типа немає, ні операції не підтримується. Вам треба явно працювати з конкретними значеннями. Плюс, навіть якби і була така можливість, то цикл це нетривіальна річ зробити прохід по масиву.
Абсолютно нетривіальна річ. Таким чином, внизу ви можете побачити, що я обробляю кожне число окремо. Що я роблю? Я беру перший параметр і другий параметр. За це відповідає інструкція localGet. Потім порівнюю їх за допомогою інструкції equal. Так само порівнюю другий і третій. І тут я використовую принцип транзитивної рівності. Тобто, якщо А дорівнює Б і Б дорівнює С, то А дорівнює С. Таким чином ми можемо сказати, що в нас всі три значення підряд дорівнюють один одному. Це перевіряється з допомогою зовнішньої інструкції AND. За допомогою інструкції equal. От. Потім я перевіряю, так як у нас може бути, що перше значення це 1, друге значення це, наприклад, 0, false, а тут false і 1, 0 і 1, то в нас обидва вернуть true, одиницю. І таким чином... Ні, це я щось зморозив не те, ляпнув. Я вже забув, для чого я вставляв цю інструкцію AND. Я пам'ятаю, що в мене два числа можуть бути рівні в першому і другому випадку, але між собою вони можуть бути нерівні. І мені треба було приводити це до одного значення, для того, щоб потім, коли AND вернув одиничку в стек, машину, інструкція if з'їдає останнє значення стека, і якщо воно одиничку, то воно запускає branch then. Якщо нолик, то воно не запускає, іде далі. І тут я перевіряю, якщо перше значення, тобто перший параметр, цей наший, дорівнює нулику, то... все правильно. Я вибачаюсь, я згадав. Перше значення тут в інструкції може бути одиницею, і тут може бути одиницею. От. Тут же значення може бути 0 і 1. І нам вернеться два різних значення. А мені треба привести це до одного. І таким чином я приводжу два числа до одного числа за допомогою інструкції AND, тому що мені треба вернути результат порівняння трьох чисел, а не двох. Да. І тому AND оце зводить нам з двох до одного числа. І так от я роблю для абсолютно кожного рядка, потім для кожного стовпця і для двох діагоналей. Один і той самий код. Я мусив це зробити, в мене іншого вибору не було. Воно виглядає страшно. Вузол return, він просто вертає результат функції. Так от, грубо кажучи. Насправді там це синтаксична конструкція для операції BR, яка розриває виконання блоку, і вертає результат із першого блоку, який позначений як функція. Оце буквально що вона робить. І в кінці я вказую дефолтне значення, якщо жоден із ретурнів попередніх не виконався. До речі, оце синтаксис S-виразів. А от функцію isGameOver я реалізував у класичному синтаксисі, адже текстовий тип у WebAssembly має декілька записів. Класичний – це коли ви пишете підряд просто список інструкцій, як от ви тут можете побачити. Ніяких круглих скобок, ніяких розширень, все в стопчик іде. Уверху же за допомогою цих фігурних круглих дужок ви можете організовувати так, щоб вам було зручно читати. І так це працює. Ви можете міксувати ці синтаксиси, можете один вибрати, писати. В будь-якому випадку, коли ви будете робити преті із WebAssembly, із WAT файла, то він вам верне отакий класичний тип завжди. Отут, до речі, видно, як я вже викликаю внутрішню функцію із empty, яка просто порівнює, чи число параметр, який переданий функції, дорівнює нулю і вертає результат. І так же само, буквально я проходжуся по кожній клітинці і визначаю, чи уже плеєр, гравець зробив якийсь меч.
вибрав цю клітинку як своїм ходом. От. Так воно виглядає. Скажу чесно, на написання, скільки тут рядків кода 200, я потратив 2,5 години, щоб написати це добро. Дуже важко читати, насправді, писати. Тому що хто звик до JavaScript, тут треба абсолютно все робити по-іншому. Не так працює, як ми звикли. Так, і кінець. Як ви бачите, для розвитку WebAssembly докладається дуже багато зусиль. І це говорить про те, що WebAssembly як такий вже не майбутнє, а теперішнє, в якому ми вже живемо, і з яким потрібно освоюватися уже зараз. Дякую всім за увагу. Читайте специфікацію WebAssembly, яка доступна по посиланню внизу. А тепер давайте пару... Якщо у вас є питання, то я на них відповім. Да, low-level programming він такий, я згоден. Але WebAssembly це ще дуже зручний low-level, в якому ще можна щось написати. Я бачив приклад реалізації інтерпретатора для мови Force, є така мова, якою ніхто не користується. І вона написана на чистому WebAssembly. В одному файлі, там декілька тисяч рядків кода. Я можу зараз показати, коли я перший раз про неї побачив і зайшов, я очманів. Просто це титанічна робота, і людина ще якось в цьому всьому орієнтується. Називається WaForce. Та що ж таке? Не то. Ой, я Enter нажимаю. Force. SRC. WaForce What. І тут можна загубитись. Просто. Він ще людина ще використовує 16-річний формат для чисел. Не десятковий, як люди звикли, а такий от. До речі, я говорив, що в WebAssembly рядків немає, але це ще є друга перешкода для використання рядків у WebAssembly. Справа в тому, що JavaScript string-тип реалізований за форматом, за специфікацією Unicode 16, UTF-16. Це означає, що перша послідовність, приблизно перші 65 тисяч з копійками символів, вони займають 2 байти пам'яті. Це формат. Наступні займають 4 байти пам'яті. WebAssembly ж за основу взяв формат UTF-8. Таким чином, ASCII послідовність, а це перші 256 символів, вони займають 1 байт або 8 бітів. І таким чином, якщо вам треба передати строку, яка написана латинськими літерами, використовуючи загальні символи, такі як дорівнює, більше, менше, крапка, двокрапка, крапка з комою, дефіс, підкреслення нижнє, ці всі стандартні символи, які ви пишете кожного дня, то WebAssembly виділи пам'ять, яка буде займати по 1 байту на 1 символ. Але JavaScript буде брати 2 байти для того, щоб визначити 1 символ. І таким чином ви передаєте нормальний рядок, послідовність байтів назовні у функцію, яку надав хост, а JavaScript побачить біліберду, бо він не зможе декодувати ці символи. І через це є проблема конвертації строк із WebAssembly в JavaScript і навпаки. Цю інформацію я дізнався, коли дивився порівняння перформанса фреймворка Leptos із іншими фреймворками. Там автор поміж рядками сказав, що така проблема є. І оцей код, який нормалізує UTF-формати строки, реалізований в кожній мові, яка конвертується в WebAssembly. І це тільки одна проблема, яка є. А то там іще й купа.
Да, я згоден. Так, я сильно багато забрав часу, вже якраз 13 хвилин поза. Бачу, що питань немає, тому дякую всім за увагу і побачимося наступного разу.